Ну, по-перше, сьогодні, на жаль, я не буду говорити про прізвище у владі, а я буду говорити як про інституцію, владу як інституцію. І от недавно заявляє ця молода людина, головний санітарний лікар Ляшко, про те, що першої хвилі пандемії коронавірусу в Україні не було. Вони зробили попереджувальний удар. Тобто оголосили локдаун, коли були дуже мало людей захворіли. Да? Тобто вони фактично що зробили? Вони зупинили частково економіку України. Вони фактично людей посадили вдома, налякали людей. Але люди побачили, що такого розповсюдження пандемії немає. І по великому рахунку в чергове, тобто в мізках людей відбулося що? Переосмислення. Влада надула. І по великому рахунку чхать будемо на те, що говорить влада. І коли говорить обратний ефект. Абсолютно. Да? І вони отримали зворотні якраз на справжню хвилю пандемії осінню коронавірусу. Мало того, тобто невиконання. Тоді, коли оце все розпочиналося, я говорив, народ, вивчайте не шведську модель. Це коли визначені алгоритми життя і життєдіяльності країни і життя людей. Що потрібно зробити? Як в школу ходити, як на роботу ходити, як рухатися в транспорті. Повністю пропишіть алгоритми. І тоді, по великому рахунку, ви побачите, що люди будуть слухатися, тому що буде довіра до того, що ви говорите. Розумні обмеження. Так, розумні обмеження. Цього не було зроблено. Було зроблено те, що зробили в Італії, де насправді була перша хвиля пандемії, в Іспанії, в інших країнах. І вони по найгіршому сценарію запустили в Україні обмеження. Після цього всього пішла насправді хвиля пандемії, і вже на рівні підсвідомості 25-го кадру люди думають, та вони все рівно надули той раз і надувають цей раз. По-перше, невиконання обмежувальних заходів людьми. Ми ж бачимо, носа відкрив, там на рота причепив, в транспорті, або взагалі підборіддя. Ну, тобто для старшини, да? Тобто зробив, як чистить чоботи. Друге питання. Чого не зробила влада? Запустили, абсолютно вірно, зробили ковідний фонд. Там 65 мільярдів гривень. Що робить нормальний господар? Чітко зрозуміло, прораховано, щоб ми не уникнути справжньої хвилі пандемії на осінь. Визначаються сили, засоби. Чітко спрогнозували вчені, скільки буде захворілих, скільки буде потрібно. І потрібно було гроші спрямувати на приведення інфекційних відділень клініки до порядку. Забезпечення ШВЛами, забезпечення повністю медикаментозним. В кінці проведення ремонту і підготовки закупівлі костюмів і всього іншого. А це в разі зовсім не було зроблено? Це фактично було частково. Шевели постільки. От, наприклад, мер Дніпра заявляє, що із ковідного фонду вони отримали 1 ШВЛ на місто Дніпро. Все інше закупували за місцевий бюджет. На сьогодні там, де місцева влада привела до порядку інфекційні клініки, там все нормально. Де не привела, там ненормально. Але як менеджер, головний санітарний лікар, міністр охорони здоров'я повинен був передбачити мінімум в 2 рази зробити заділ на кількість хворих, які поступають. Це не було зроблено. І так, що ми маємо сьогодні? Абсолютно провальну політику в частині боротьби з ковідом. Перше, втратили довіру в людей. Те, що говорять, не відповідає дійсності. Друге питання – не привели, не збільшили, не навели порядок, не закупили обладнання стільки, скільки потрібно, з запасом мінімум 2 рази. І сьогодні ми маємо те, що маємо. Крім того, останнє. Оскільки є вибори, то я хотів спросити, як на це вибори повпливають? Да? Дуже серйозно. По-перше, що робить місцева влада? Зрозуміло, що діючі мери в основному йдуть знову на вибори в мери. І коли їм оголошують червону чи помаранчеву зону, вони для того, щоб не викликати збурення в людей, не виконують ті настанови, які дає центральна влада. Через вибори, саме через вибори. Саме через вибори. Наступне. Центральна влада
також неначе говорить, але дієвих заходів до порушників не застосовує. Чому? Бо також їхні Надратувати кандидати, суспільство, да. їхні кандидати йдуть на вибори. І якраз грають такі піжмурки. Знаєте, в мене є внучка, вона каже: ку-ку, я сховалася. Да? Тобто, ну, це приблизно робить місцева влада і центральна влада з цього приводу. І ми маємо таке вже більше 7 тисяч захворюваність по коронавірусу. Ми з вами так розмовляємо, тому що вчора я провів тест, і в мене негативний результат, і я можу з вами так розмовляти. Дякую вам, що хвилюєтеся про людей. Так, але оце все не зроблено, і сьогодні маємо безпорадність, я б назвав. Мало того, от вони говорять, що вони розгорнуть в палаці спорту, на стадіонах. А вони взагалі уявляють, що якщо не будуть ізольовані бокси, і люди будуть комунікувати між собою, то це тільки ще гірше може бути. це погіршить ситуацію. І наступне, ви ж пам'ятаєте, скільки лікарі і медсестри боролися за те, щоб їм збільшили заробітні плати. І довго не збільшували. І от сьогодні в мого комбата дружина працює, якраз робить тести на ковід в одній з лікарень Києва. А їй збільшили зарплату на 30%. Те, що говорять на 300%, ну насправді я маю такий приклад. Можливо, якісь лікарі скажуть, що їм збільшили, але я таких не знаю. А тих, кому дотичний до подолання COVID-19 і працюють в цьому алгоритмі, я точно знаю, що людей, яким збільшили